Доброго дня, шановні громадяни міста Заводського, як депутат міської ради. Сьогодні я знаходжуся в гаю Березняк, який знаходиться на масиві гора, де ми 3 квітня 2021 року проводили акцію по прибиранню сміття. Сміття не було прибрано до кінця, так як був набраний один автомобіль, і на тому наші людські ресурси закінчилися. Але дякувати і місцевій владі, яка надала автомобіля, ми його повністю заповнили. Але сміття ще залишилося на машин 2-3. Хотілося б доприбирати. Це несанкціоноване сміттєзвалище, яке знаходиться в масиві гора. Тут поряд і цвинтар міський знаходиться. Звернулися до місцевої влади. 96 підписів від громадян. Але до сих пір реакції нуль. Є тільки відписка. Тому я хочу привернути увагу своєю такою дитячою акцією, де ми намалюємо сердечко, напишемо два слова «Я люблю ліс». От. У заході будуть приймати участь діти. Цією акцією ми привернемо увагу до більш такої екологічної проблеми, зробимо розголос навколо неї. Тут не тільки смітники несанкціоновані. До речі, вони по всьому місту, і навіть в Стійниках, і з другої сторони гори, від масиву Токарівської бувшої сільради. А і тут є вирубані дерева. Міський голова в відписці написав, що рішення виконкому надано дозвіл на 10 сухих дерев, дозвіл на спил 10 сухих дерев. Але я нарахував 19. Ще хочу наголосити, що на цьому місці 3 квітня було дійсно прибирання. Тут прибраний поліетилен, пластик, бумага, тряпки, ну і всяке майно, яке було непотрібне у домогосподарства. На сьогоднішній день тут не несуть сміття сюди, тут прибрано, але ви бачите, які зарослі, не покошено, і хмиз, який залишався тоді, нами не прибраний, так він і залишився. А от уже далі ми побачимо настоящий смітник. Це теж одна із деревин, яка спилена сейгом. Бачите, в який спосіб вона розміщена на березі струмка, яка укріплювала цей струмок. Кинуто, що не потрібно, прямо у цей струмок, ніякої відповідальності, на превеликий жаль, у нашому місті немає. Я хочу, щоб у гайку навели лад. Я хочу, щоб у нашому гайку їздилися птахи і були розвішані шпатіння на деревах. Хочу, щоб в нашому гайку було місце для відпочинку молоді. Росли ще, як я 6 років гуси тут пас. Тут не так було зарощі падалочним клером, там в основному були тут дуби, берези. Ну, берез тут тепер дуже мало залишилося, а дуби оце такі, які є. І то, як проводили високовольтну лінію, то тут випиляли декілька дубів. І також і там спиляли 3 чи 4 дуби. А дуби в той час були такі, десь отакі втовшки, як оце. Отак. Ну, може, трішки товщі. От. І густіше стояли. Там були дуби іще. От. У той час тут раніше такого бур'яну не було. В основному був спориш і чебрець. По краю там
аж з самого початку посадки, там маслина росла. От. Ну, в основному дуб і дуб, акація це так. Я не знаю, мабуть, насіння вітром занесло, а то дуб і береза. Багато берез пропало через те, що їх сік точили. Точили сік, і з кожним роком менше соку до верхівки йшло, і верхівки усихали, і тоді кидали так. Раніше, ще раніше, ну там роки 60-ті, ще 70-ті, ще не так. Якось старші люди, діди останавлювали і казали, що пропаде дерево, як сік його зібрати. Ну, а тоді чим далі, тим хуже. Ну, ось. От там дуб старий стоїть, такий самий старший, на мій погляд. У нього десь вже там почав сік протікати. Чого він так? На тому дубу завжди жуки, рогачі, голені оті його, здорові такі. Ну, паруються, наскільки я зрозумів. Оце так не пам'ятаю точно. Чи я тут? Ні, мабуть, от там десь. Були дуби, так стояли поряд тісно, і такі були гончі, рівні. Не знаю, хто їх спиляв, але їх так спиляли ночі, певно. Це було років 20 назад. А взагалі, що я можу сказати? Яру тут оцього не було. Оцього урвища не було. Тут було рівно. Як отстойники були наповнені, і дренажувала вода, і текла полем сюди, а плюс ще ці весняні води. Угу. А вода постійно текла з отстойників. Це десь напротязі, може, 20 років. Ну, поки завод не став, поки не висохли. Отстойники. Земля була сира та плюс весняні води. І вирило ото таку баюру. І ви зверніть увагу, що яка глибина не була, подивитися на стінку, вона там вже і до 2 метрів глибина. То чорнозем. Оце чорнозем. Отам на полі, на горбу, там чорнозему, ну можливо там, я не знаю скільки. Ну, хай 10-15 от сили, хай 20, а далі вже глина пішла. А все чорнозем – оце сюди. Раніше спеціально засаджували оце, щоб весняні води не рили таких ярів. Ну, оце, як кажуть, маємо те, що маємо. Оце такі справи. Якщо коротко підвести підсумки акції «Я люблю ліс», у гаю Березняк, то я хочу закцентувати увагу для громадян міста, що є звернення від громадян міста, є 96 підписів про екологічну ситуацію в гаю Березняк. Гаю Березняк не просто екологічна проблема, це не просто смітник, який до сих пір не прибраний, а це і незаконна вирубка деревини, де забрана тверда порода, дерево, а гілля, хмиз залишений. Тому я роблю увагу і звертаюся до поліції в тому плані, що тут є склад злочину. Як дав відповідь міський голова, що це земля державної власності. Але чомусь
відповідно до рішення виконавчого комітету від 15.01.2021 року за номером 14 було надано дозвіл на видалення 10 сухостійних дерев. Прізвище я не називаю, не в тому прізвищі проблема, проблема у владі. Навіщо давати дозвіл на спилювання деревини, якщо земля знаходиться у державній власності? Ну, а потім немає тут господарника, якщо вже та людина і спиляла ці дерева, вона, і на мою думку, повинна насадити у два рази, в три рази більше, прибрати після себе хмиз, повичищати тут усе і залишити порядок, а не просто так. Навіть діти і ті знають, що ліс – легені всієї планети. Тому нам, дорослим, я думаю, не повинно бути байдужим. Мій приклад повинен бути для всіх і депутатів, і рядових громадян міста. От тут ніякої користі для себе, ніяких грошей, нічого. Це просто ініціатива. Кожен починає із себе будувати країну.